Складемо квадратне рівняння з цілими коефіцієнтами, корені якого дорівнюють мінус 8 і 6. Це можна зробити за допомогою теореми вієта. Нам потрібно знайти для початку суму коренів і їх добуток. Сума коренів – це мінус 8 плюс 6. Мінус 8 плюс 6 це мінус 2. А добуток мінус 8 помножити на 6 дорівнює мінус 48. Тепер, оскільки ми знаємо суму коренів і їх добуток, ми можемо визначити коефіцієнт рівняння, а потім і скласти його. У нас нічого не сказано про перший коефіцієнт, у нас сума і добуток не ділиться ні на що. Тому перший коефіцієнт буде одиниця. Другий коефіцієнт це сума коренів, але взята з протилежним знаком. У нас сума мінус 2, тому другий коефіцієнт буде 2. І останній коефіцієнт це, це добуток коренів, тобто мінус 48. Складаємо рівняння. х квадрат, коефіцієнт при х квадрат 1, плюс 2х. І мінус 48. Перевіряємо. Перший коефіцієнт 1, другий 2, і третій мінус 48. Все правильно. У нас таке квадратне рівняння х квадрат плюс 2х мінус 48 дорівнює 0. Завдання виконано.